У часи, коли на Україну постійно нападали татари, жителі села Межирічі поблизу Острога укріпили фортецю і вправно давали відсіч завойовникам. Якось татарське військо підійшло до мурів, але заволодіти містом все ніяк не вдавалося ні з першої, ні з наступних атак. Межирічани оборонялися вміло і відважно, адже розуміли, безжалісні татари нікого не пошкодують. Невдовзі татари відступили, обійшли село та зупинилися у лісі під високою горою. Там вони вирішили скорити Межирич хитрістю. Для цього полонили місцевого юнака Макара, якого вмовили на зраду. Вночі він підійшов до брами та гукнув, щоб охорона відкрила ворота. Мовляв, татари вже давно пішли на Дермань. Коли сторожа відкрила браму, тут же увірвалися вороги, що ховалися у темряві. Межирічани забили на сполох, але було надто пізно. Татари проникали у фортецю. Село запалало. Більшість жителів зникла у тій кривавій різанині. Лише частина врятувалася втечею через підземний хід, що вів аж до Острозького замку. Ворог не наважився їх переслідувати. Татари не пошкодували Макара, хоч і обіцяли життя та багатство. Вони взяли його з собою, але, піднявшися дорогою на високу гору за містечком, відрубали голову, щоб не був тягарем. З тих пір та гора називається Макаровою.